На Тернопільщині навчається понад 100 тисяч учнів. У селах і містах області вчиться майже порівну дітей. Попри це, міських шкіл лише 15%. Решта навчальних закладів – сільські. Школи, де учнів не вистачає або зовсім немає, за згодою місцевої громади можуть призупинити свою діяльність. Цьогоріч такою може стати початкова школа села Ярославичі Зборівського району. Водночас є такі, у яких цьогоріч відновлять навчання. Першокласниками початкової школи села Тустоголови того ж Зборівського району цьогоріч хочуть стати троє учнів. В цьому році у Тернопільському районі, у селі Кип'ячка, відновлює свою роботу навчально-виховний комплекс. Ми його призупинили, адже не було дітей. Знову ж таки, діти з'явилися, і за нашою інформацією буде відновлена робота цього навчального закладу. Це приємно? Приємно. У нас є певні реорганізації по створенню, наприклад, шкіл першого-третього ступеня. Адже ми будемо мати відкриття новозбудованого приміщення у Скориках під Волочиського району. Ми цю школу переводимо, по суті, як ми кажемо, в середню школу першого-третього ступеня. У році на Тернопільщині вчилось понад 110 тисяч школярів. Цьогоріч, кажуть в управлінні освіти Тернопільської облдержадміністрації, їх буде трохи менше. Разом з тим, щороку більшає першокласників. Про цьогорічну їх кількість говорити ще рано, адже до початку навчального року можливі зміни. Чимало учнів та вчителів до школи треба довозити. Цьогоріч шкільний автопарк Тернопільщини знову поповнили. В цьому році ми отримали, держава поставила нам 32 автобуси для підвозу школи дітей і вчителів. На сьогоднішній день у нас ця кількість налічує 103 одиниці. Перевезення фінансується з місцевих бюджетів, тому вчителі та учні їздять шкільними автобусами безкоштовно. Покращується і матеріально-технічна база навчальних закладів, каже Іван Запорожан. Майже кожна школа області має плазмовий телевізор, комп'ютери. Та основне, за останні кілька років в понад 300 шкіл Тернопільщини облаштували внутрішні вбиральні. У ремонтах приміщень не обійшлося без допомоги батьків та спонсорів.